Сьогодні у випуску Вінницю засніжило. На дорогах затори, 170 тонн солі і каша під ногами. В рамках реформування пенітенціарної системи на ув'язнених чекає покращення умов перебування за ґратами. Волонтерські та громадські об'єднання області номінуватимуться у національному конкурсі «Благодійна Україна-2017». На часі телевізійні новини Вінниччини. Вітаю вас! 18 грудня гідрометцентр оголосив штормове попередження у 12 областях України. Рясний снігопад у Вінниці спричинив справжній транспортний колапс, зокрема на вулиці Князів Курятовичів. Бригади електриків та комунальники з «Міськсвітла» замінили збиту автомобілем МАЗ електроопору. Внаслідок аварії частково перекрили рух транспорту, затори виникли у центральній частині міста та на Староміському мосту. Докладніше – наші кореспонденти. Затори зараз навіть на тих світлофорах, на яких їх ніколи не було. Зараз вони просто всюди. Що потрібно розраховувати? Потрібно розраховувати час, хоча б хвилин 20 додати до свого маршруту. Поліклініку добиралася, так. Сьогодні були такі затори, як ніколи. Почти час добиралася від електромережі. Сьогодні, аби вчасно дістатись на роботу або ж не запізнитись на зустріч, з дому вінничанам довелось виходити з запасом. Вінницькі комунальники на ногах з 4-ї ранку. Водій Олександр керує снігоочисним трактором на тротуарах. Ця машина на грані фантастики. Якби вертка така, скрізь можна влізти нею. Щотка, ще є отвал на ній, ще є погрузчик, є дуже така функціональна машина. У посиленому режимі комунальники працюватимуть, поки не закінчиться снігопад. У випадку ще більшої негоди шляхове управління планує задіяти резервні автомобілі. Поки ж наслідки стихії приборкують 480 двірників та 25 одиниць спецтехніки. На вулиці міста висипало 170 тонн солі. Зараз у нас задіяно 9 одиниць посипальної техніки для проїжджої частини. Зараз вже задіяно 10, також продовжує працювати 10 тракторів для очистки тротуарів, 3 аванта з міні-навантажувачі з щітками, також задіяно 3 механізми з посипанням тротуарів. Значною мірою автомобільні корки на дорогах міста спричинила збита внаслідок ДТП електроопора на Князів Курятовичів. Затори утворились у центрі Вінниці та на Староміському мосту. Їхали на навчання, добирались дуже довго. Я живу на Старому місті, сів на муніципальний автобус, тому що маршрутки, я так розумію, стали в пробці, всі стояли там. Їхав я 2 години. У гідрометцентрі кажуть, 18 грудня справжня метеорологічна зима вступила у свої права. Завтра ми очікуємо, хмарно, зі снігом, погоду, з поривом вітру 15-20 метрів на секунду. Хуртовини. Температура вночі буде десь 3-8 морозу, в день 0-5. До кінця тижня синоптична картина практично не зміниться. Трохи зменшиться снігопад та вщухне вітер. А у суботу, 23 грудня, стовпчики термометрів фіксуватимуть до 3 градусів тепла. Зі снігом вінничани зустрічатимуть і Новий рік. Вікторія Сандуляк, Олександр Базюк, Олександр Грошев. Телевізійні новини Вінниччини. Тетяна зранку вела дитину до школи, впала і відчула гострий біль у руці. З часом він не вщухав, кінцівка спухла, тож довелось звернутися до травмпункту. Лікарі поставили діагноз – перелом. Впала, встала, дитину завела, прийшла додому. І почався цей напряг. І до такої степені така боль, знаєте, що все, приїхала сюди. Завідувач травмпункту Вінницької міської клінічної лікарні швидкої медичної допомоги каже, на 13-ту годину були поодинокі звернення щодо травмування внаслідок несприятливих погодних умов. Зараз ситуація спокійна, ви бачите, майже пустий коридор. На вулиці зима, але ожеледиці нема поки що. Аби уберегти себе від травмування, лікарі радять дотримуватись основних правил безпеки. Дивитись під ноги. Літнім людям думати про кожен свій крок. Якщо бачите, за щось можна триматись, треба за це триматися. Бачите, спеціально облаштовані сходинки, треба там і ходити. Без зайвої потреби, коли слизько, не йти просто на вулицю. З досвіду попередніх років медики кажуть, пік травмувань припадає на той час, коли вдарять морози і сніг перетвориться на суцільну ковзанку. Ольга Солдатенко, Юрій Кобенчук, ТНВ.
Обласна казна 2018 року складатиме 10 мільярдів 232 мільйони гривень, з яких майже 9 мільярдів – допомога держави, решта – власні доходи. На яких цифрах базуються прогнозні показники і які підводні камені закладено в новому кошторисі, з'ясовувала Тетяна Матякубова. Керівнику Дашівської об'єднаної територіальної громади доходами доводиться ділитися з сусідніми селами, які погодилися на укрупнення. Головне – виправдати їхні сподівання та кредит довіри. В першу чергу будемо робити, починати із благоустрою. Населені пункти, які приєдналися, ні один не освітлюється. Сьогодні ми будемо працювати по освітленню, по водогонах, тобто по тих пріоритетах, які сьогодні дійсно люди визначають в першу чергу для себе. Обласна казна – це в першу чергу заклади третього рівня. І тут сюрпризів додалося. Так на баланс, окрім ПТУ, перейшли коледжі та технікуми. Нині з'ясовують їхню кількість. Поки що ми говоримо про 18, але в сесійній залі було проголосовано для Вінницької області 5 закладів. Ми не отримали документи ні від Міносвіти, ні від Мінфіну, які саме заклади нам передаються. Тому ми зараз не можемо врахувати. Залишається діра у 100 мільйонів гривень на фінансування медичних закладів третього рівня, оскільки держава змінила пріоритети в бік первинки та центральних районних лікарень, які першими підпадають під реформаторські зміни. Ми бачимо зараз, що ми за рік маємо скоординувати десь біля 100 мільйонів гривень для дофінансування медичних. Крім того, варто розпочинати тендерні процедури по капітальним видаткам на наступний рік, аби не отримати такі ж низькі цифри освоєння бюджетних коштів, як цьогоріч. І в сільських громадах це розуміють. Якщо у нас бюджет в прошлому році був плановий там 7 мільйонів, зараз 16 мільйонів, ну хоча видатки, звичайно, теж трошки різняться. І ми, у нас такі досить амбітні такі плани щодо розвитку наших цих громад чи об'єднаної громади. Але на першій сесії ми з депутатами вирішили, хоча більшість депутатів – це представники якраз райцентру, селища, що все-таки в першу чергу ми будемо кошти направляти на розвиток цих сіл, які приєдналися. Бюджет області на 2018 рік опирається на такі показники. Ріст ВВП – 3%, мінімальної зарплати – 16,4%, споживчих цін, а це по суті інфляція – 9%, а енергоносіїв – на 10 позначок. Тетяна Матякубова, Олександр Базюк, ТНВ. Вінницька установа виконання покарань номер 1 – одна із найбільших у пенітенціарній системі. Окремі корпуси побудовані 200 років тому, загратовано тут більше 1000 осіб. Квадратних метрів на усіх не вистачає. Вирішити цю проблему держава планує, впровадивши пенітенціарну реформу. Вона, зокрема, передбачає будівництво нових тюрем. Які ще новації чекають на ув'язнених, знають наші кореспонденти. Рецептуру тюремного буханця пекар Артем розповідає неохоче. В тісній кімнаті, що слугує за пекарню, трудиться з ранку до вечора. Він теж арештант. Тут вже рік 7 печу. За що засуджено? За, ну, крал. Далі кухня з ванною, вщент з забитою мороженою рибою. Це майбутня вечеря. Готовлять, я думаю, що дуже добре. Наскільки я знаю, відказів у нас від мови, від їжі немає, практично немає. Приходять сюди, от нас довічне ув'язнення, вони по 5-7 кілограм понабирали, тому що в нас йде через півроку звішка. У казанах, котрі вже тричі відпрацювали свій термін придатності, мліє 542 кілограма обіду. Харчові термоси теж латають повсякчас. Їжа може бути і прохолодною, поки доносять на корпус, тому що етажів багато, і поки все рознесуть, воно теж охлаждається. За правилами, ув'язнені ходять у душ раз на тиждень. Тут саме триває ремонт. На нього витратили 50 тисяч гривень з власного спецфонду. Зараз ми знаходимося у душовій, де люди, позбавлені волі, власне, приймають водні процедури. А зараз ми заходимо у кімнату, де ремонт не робився з 70-х років. Ось у таких умовах вони і миються. Кілька років тому у вінницькій тюрмі зробили поточний ремонт даху. Та після дощів зі стелі знову тече вода, а стіни вкрила пліснява. У коридорах – калюжі. Вони прикривають обличчя і відмовляються розмовляти. Це жіноча камера. Утримується тут не більше 6 жінок. І віднедавна є гаряча вода. А ось для порівняння – чоловіча. В ній перебуває понад 20 осіб. Тісно вам? Ні. Кислоті, да не в обіді. В нових законах пенітенціарної реформи хочуть прописати не менше 4 квадратів в камері на особу. І не лише це. Треба будувати нові заклади, де було б, по-перше, стандарт витриманий на
побутові умови, прогулянки, як то, зустрічі з адвокатами. Ми навіть говоримо про те, щоб запровадити в Україні і пенітенціарних суддів, щоб можна було навіть на території закладу проводити, можливо, судові засідання. А ось у цій кімнаті відбуваються короткострокові побачення. Втім, українські урядовці хочуть звернутися до європейського досвіду і прибрати скло. Вони вважають, що це сприятиме більшій соціалізації та мотивації ув'язненого. Медична частина. Щодня тут проводять більше 20 маніпуляцій різного характеру. Ліками допомагає Червоний Хрест. Червоний Хрест, особливо глобальний фонд, по таких статтях, як туберкульоз і ВІЛ-СНІД, забезпечив нас, наприклад, на цей рік повністю 100% надав ліків. А ось медобладнання 70-х років виробництва. І його технічні можливості не дозволяють достеменно діагностувати хвороби. Лише за приблизними підрахунками на наступний рік потреба на базове медичне обладнання у пенітенціарній системі складає 311 мільйонів гривень. Ельвіра Бондаренко, Ігор Климчук, ТНВ. Учні 29-ї Вінницької школи – постійні учасники благодійних акцій. Передають подарунки самотнім стареньким та дітям в інтернати. Цього разу зібрали пакунки з солодощами для бійців АТО. Військовим допомагають не вперше. Крім смаколиків та вітальних листів, передали на передову і маскувальні сітки. Наталя Логінова з волонтером Андрієм Сіраком розглядають листівки, які учні 29-ї школи передають бійцям АТО. Особлива подяка діткам початкових класів, тому що в тих словах, які вони пишуть, нехай не завжди охайним почерком, нехай з помилками, але мені здається, що це найкраща підтримка нашим хлопцям, така мотивація. Андрій Сірак зазначає, підтримка від держави на сході відчувається. Втім, бійці з нетерпінням чекають на листи та малюнки від дітей. Ручкою маленької дитинки написане побажання, бажаємо витримки, удачі тобі від щирого серця. Ну, знаєте, це така духовна, така сильна підтримка, яка буде зігрівати вечором, коли будуть пити хлопці цей же чай. Учні 6 класу підготували для бійців вітальну листівку. Над її створенням працювали разом. Ми передали все їм, щоб вони там почувалися добре, листівки, щоб вони завжди думали, що ми разом, їх ніколи не підведемо і будемо завжди їм допомагати. Вітаємо з Днем Святого Миколая! Серед презентів і печиво, цукерки, чай та кава. Крім того, учні вінницьких шкіл підготували для військових маскувальні сітки. Вантаж передадуть добровольцям у Широкине. Деякі школи виготовили дві сітки, деякі по одній сітці. Зазвичай на зиму плетемо з білої тканини, щоб хлопцям було легше маскувати свої місця локації. Наталя Колодій, Олександр Базюк, ТНВ. В області стартував регіональний етап національного конкурсу «Благодійна Україна-2017». Торік наше місто лідирувало за кількістю благодійних організацій. Ми отримали 13 бурштинових янголів. Цьогоріч організатори теж сподіваються на активність волонтерських об'єднань. Умови конкурсу та склад журі залишилися незмінними, розширилось лише коло номінацій. Діана Мороз благодійністю займається останніх 10 років. Торік їй теж дістався бурштиновий ангел. Перемога додала сил працювати далі. Того року у нас було 87 акцій і зібрано допомоги в грошовому еквіваленті в 3 рази більше, ніж за минулий рік, тобто там майже на 1,5 мільйона. І я так бігла, так старалась, мені настільки хотілося довести, що ну, дійсно не дарма, що це не просто ангели, які мені вручили там за там гарні очі. На всеукраїнські та регіональні конкурси заявки можуть подавати благодійники, неурядові організації та фізичні особи. Переможці визначатимуть у 15 номінаціях. Індивідуальні номінації – це громадянська благодійність, меценат року, волонтер року і спеціальні номінації. Народний благодійник, благодійність у медіа, допомога за кордоном. На підтвердження того, що учасник займається благодійністю не лише на папері, конкурсанти мають надіслати фото та відеоматеріали. Також можуть бути посилання з соціальних сітей, можуть бути статті в газетах, в інформаційних каких-то порталах. Найголовніша задача в підтвердженні.
Заявки на участь у конкурсі можна подавати до 15 лютого. Юлія Вознюк, Олександр Цехмістер, телевізійні новини Вінниччини. Далі у випуску названо переможця конкурсу на кращий логотип електронного квитка. У інклюзивному фестивалі «Крок до мрії» взяли участь близько 2000 дітей з різних куточків України. У Вінниці пройшов перший чемпіонат з бойового гопака. Стратегія розвитку Вінниці 2020 визначає одним із головних пріоритетів міста формування сильної громади. Для цього потрібен активний та системний діалог між владою і громадськістю. Серед зреалізованих заходів у цьому напрямі – проведення конкурсу грантів. Обговорити річні результати та поділитися досвідом представники більш ніж сотні рідних інститутів громадянського суспільства зібрались на форумі «Точки взаємодії». Далі ми напрацюємо якісь там першочергові заходи, які ми повинні втілювати. І все це, ми сподіваємось, буде основою для нової програми інститутів розвитку громадянського суспільства. Місяць тривав конкурс на розробку логотипу електронного квитка для нашого міста, організований комунальним підприємством «Вінниця Картсервіс». Загалом надійшло 43 пропозиції, з яких 25 відповідали вимогам конкурсу. Тендерний комітет обрав 5 найкращих, за які віддали свої голоси вінничани. Найбільшу кількість балів набрала робота Дарини Дробахи. Комунальне підприємство найближчим часом зв'яжеться з дівчиною, щоб підписати угоду. За умовами конкурсу вона отримає 5 тисяч гривень винагороди. Щодо інших варіантів дизайну картки вінничанина, то їх також можуть використовувати. У картці буде сталим лише логотип. Вигляд змінюватиметься в залежності від свят та пам'ятних дат. Електронний білет впроваджується для того, щоб була чітка координація за провезення пільгової категорії населення, для того, щоб транспортна компанія або перевізники, якщо ми говоримо на межах України, мали чіткі розрахунки, скільки вони перевезли пільгових категорій і яку дотацію вони мають отримати з місцевих бюджетів на підтримку транспортної компанії за перевезення льготних категорій населення. Додатково це додатковий інструмент оплати проїзду, він буде базувати як на транспортних картках, так буде також буде можливість оплачувати проїзд банківською картою. Особовий склад державних пожежно-рятувальних частин обласного центру взяв участь у навчаннях. Місцем проведення став один із потенційно небезпечних об'єктів комунального підприємства міської ради «Вінниця Міськтеплоенерго». Мета заходу – відпрацювання злагодженості дій як персоналу, так і рятувальників на випадок виникнення пожежі. За легендою навчань, займання виникло у щитовій керування котлами на другому поверсі головного корпусу. Споруда триповерхова, другого ступеню вогнестійкості. Поряд знаходиться резервуар для зберігання мазуту ємністю 2000 кубічних метрів. В умовах швидкого поширення диму коридорами та сходовими клітинами будинку порятунок людей близько 200 осіб є першочерговим завданням. Тож відразу розпочалося оповіщення та евакуація персоналу. Корпус знеструмили, добровільна пожежна дружина почала боротьбу з вогнем. До навчання було задіяно 22 чоловіка особового складу та 4 одиниці техніки. Основною метою навчань було злагодження дій оперативно-рятувальних підрозділів та персоналу об'єкту. Персонал об'єкту та особовий склад оперативно-рятувальних підрозділів спрацювали на оцінку добре. Щороку напередодні Дня Святого Миколая у Вінниці проходить інклюзивний фестиваль творчості та таланту «Крок до мрії». На ньому діти різних вікових категорій демонструють свої таланти у номінаціях хореографія, вокал та оригінальний жанр. На гала-концерті побувала і наша знімальна група. На сцені – народні, сучасні та східні танці, комедійно-пародійне шоу, гімнастика, показ мод, декламування віршів, акробатичне та силове шоу. Учасники віком від 3 до 25 років змагаються за гран-прі у різножанрових номінаціях. У цьому році це вже фестиваль всеукраїнський. До нас приїхали діти із Хмельницького, з Києва, з села Летава, з Немирова, з Трижевки. Тобто з року в рік наш фестиваль стає все більш масштабним. Це єдиний фестиваль в Україні, в рамках якого ми впроваджуємо інклюзивність. Вікторія декламує Остапа Вишню. Обрати не дитячий за змістом і складністю відтворення гумористичний твір дівчинці допомогла художній керівник. За рішенням професійного журі Вікторія виборола гран-прі у своїй номінації та віковій категорії. А ще грошовий подарунок від Святого Миколая. Я дуже рада, я думала, що я отримую, хай і друге, але я отримала гран-прі
для мене це таке щастя. Я перший раз його отримую. Це так приємно. Гран-при цього дня виборола ще велика кількість учасників. Я розказувала про дівчинку, як вони сміялись, що з нею відбувалось. Їй було страшно, їй було весело, вона не слухалась. Це було також не дуже гарно, але це було весело. Михайло Климчук – учасник одного із наймасштабніших танцювальних проєктів країни. Цього разу на сцені не в якості конкурсанта. Вже кілька років хлопця запрошують суддею на фестиваль «Крок до мрії». Михайло зізнається – це набагато складніше. Ми розуміємо, що оскільки ми судді, на нас є відповідальність. Так само, як і просто дати місце, якусь оцінку тому, що ми бачимо. І ми можемо розуміти, що ми можемо зламати деяку дитину, що вона не буде мати бажання розвиватися далі. Загалом у фестивалі творчості та таланту взяло участь близько 2000 талановитих дітей з різних куточків України. Кожен учасник отримав подарунки та дипломи, а також позитивні емоції. Руслана Ткачук, Андрій Сулима, ТНВ. Понад 300 спортсменів із 10 областей України приїхали до міста над Бугом, аби позмагатися за першість у чемпіонаті України з бойового гопака. Подібне дійство проходить у Вінниці вперше. Віковий діапазон бійців від 6 до 40 років. Про незвичайний вид спорту детальніше розповість Аліна Бабій. Національне мистецтво «Бойовий гопак» було відтворене на основі козацького бою. Традиційні прийоми були закодовані в танець козаками-характерниками. В Україні цей вид спорту розвивають понад 30 років. Як не хоронили «Бойовий гопак», але він все-таки виживав в різні епохи. Близько 15 тисяч людей займаються «Бойовим гопаком». В Україні? І вже сотні вчителів. Тобто, рух йде дуже серйозний, я написав 17 книжок. 27-й чемпіонат України з бойового гопака цьогоріч проходить у Вінниці. Участь у змаганнях взяли понад 300 майстрів віком від 5 до 42 років. Серед них тернополянин Богдан. Каже, це вже 11-ті змагання, в яких він бере участь. На камеру показує грамоти попередніх перемог. Я займаюся 5 років. Як я попав на бойовий гопак, це спонтанна пригода. Мій друг старший ходить на гопак. Я хотів спробувати. Я прийшов. Мені сподобалось, і я почав займатися. Змагаються спортсмени у кількох категоріях – однотан – сольний виступ під музику, двотан – виступ двох учасників та забава – безконтактний поєдинок. Готується до виступу і 14-річний Олександр Петяк. Бойовий гопак, розумієте, це навіть така система, де кожен це може проявити. У нас є лекції, які говорять, що ви воїни, ви маєте захищати свій дім, свою сім'ю, своїх близьких, свою країну. Батьківщину. І тому воно якось дає більше такої мотивації. Серед учасників змагань чимало дівчат. 11-річна Даша з Черкас каже, змагатися з хлопцями неважко. Я прийшла на тренування, мені дуже понравилось, і так вийшло, що я вже 6 років ходжу. Сподіваюсь на перемогу. Гопаківці-професіонали запевняють, цей вид спорту має у своїй основі патріотичну складову. На тренуваннях ми вивчаємо обряди, звичаї, традиції нашого народу. Плюс ми розказуємо хлопчикам, хто такий чоловік, яка його роль, суть його в суспільстві. По завершенні дводенного чемпіонату переможців у різних номінаціях нагородили грамотами та подарунками. Аліна Бабій, Андрій Сулима, ТНВ. Лише перемог у всіх напрямках, в тому числі в боротьбі зі стихією, бажаю всім своїм глядачам творча група ТНВ. На цій годині це вся інформація. Дякую, що дивились. На все добре і будьте здорові.